Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Рошувець. Однією з проблем українського народу нації є те, що українці на превеликий жаль не задумуються над тим, що робиться у них просто на очах. Не задумуються над висловами тих, хто ними керує. Ось, наприклад, будь ласка, кулеба. Начебто міністр іноземних справ, ну не знаю, Кулеба, чиновник високий, сказав: якщо у нас немає зброї, то українці будуть битися лопатами, рискалями, сапами проти автоматів росіян. Ну, я хотів би побачити Кулебу з лопатою проти російського автомата. І українці це хавають. Українці не питають, чому українцям не роздають зброю. Усі забули Маріуполя, Нергодар, Бучу, Урпінь, Гостоміль, Боярку. Усі забули сотні тисяч закатованих, вбитих, зґвалтованих, закопаних. Забули, тому що у них же не було зброї, не було чим же себе захистити. І зараз, коли висить над Україною небезпека російського вторгнення з усіх сторін, влада не поспішає роздавати зброю українців. І прийдеться дійсно, як каже Кулеба, помирати з лопатами розкалями. Але мало це кого хвилює з владних структур в Україні? Це питання. Але я звертаюся до українців. Якщо українське суспільство хаває те, що нам заявляють чиновники, що ми будемо воювати з лопатами, з рискалями, то чому українці не питають про будівництво сквер, дорогів і парків, на які в 2023 році витратили сотні мільярдів гривень, і зараз, в 2024 році, коли немає грошей на дрони, на патрони, на снаряди? Знову виділяються гроші на дороги на сквери, на дороги на сквери, бачите, мій кіт зайшов рідненький, виділяються гроші на дороги, на сквери, на парки. Так українці не питають: якщо виділяються гроші на це все, то для кого вони виділяються? Кому будуть будувати дороги, сквери і парки, якщо ми будемо воювати до останнього українці? Якщо помре останній українець в бою з Лопатою Рискалем проти російського автомата, хто ж буде жити на українській землі? Чому українці не питають владу і не думають? Хто буде жити, якщо ми всі загинемо? Хто буде ходити по цих парках, дорогах і скверах, які будуть будуватися в 2024 році і надалі? З вами український історик та журналіст Ершвець. До нових зустрічей. Підписуйтесь на канал.